лише чекає свого часу. І ось, коли воно відкриває свої очі, то наповнює серце і душу своїм теплом. Тоді перед нами відкривається прекрасна країна кохання. Шановні пані та панове, запрошуємо вас в прекрасну країну кохання. В чарівну весільну казку. А яка ж казка без головних героїв? Дорогі друзі, ваші оплески нашому нареченому Руслану. Запрошуємо. Дорогі наречені, щиро раді вітати вас з тим святковим і знаменним днем в вашому житті. До цього дня кожен із вас йшов своєю дорогою, а тепер все буде по-іншому. Сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, тож нехай стежина щастя, на яку ви стали сьогодні, з кожним кроком стає широким і безмежним шляхом вашого подружнього життя. Зараз прошу відповісти вас, наречений, чи згодні ви взяти за дружину Інну і бути її вірним, коханим чоловіком і гідним другом на все життя? Прошу відповісти вас, наречена, чи згодні ви бути йому коханою дружиною і справжньою подругою на все життя? Дорога кохання привела вас до весільного рушника. Ось і сьогодні матері приготували вам весільний рушник. На рушничок ступити разом діти просили. І в горі, і в радості завжди буде разом. Прошу молодих стати на весільний рушник. Сьогодні дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі одною навік. Нехай же великі з далеких країв приносять вам дочок, приносять синів, щоб вашому роду від роду до роду во віки віків не було переводу. Для весілля ви самі собі вибрали обручки, як і вибрали один одного. Нехай же і життя ваше буде чистим і вічним. Прошу, прийміть ці обручки і обручіться з ними в знак вашої вірної любові. Андрій, тепер. А зараз, шановні наречені, прошу підійти до столу і скріпити взаємний вияв волі на ваше спільне подружнє життя. Прошу вас, наречені. Прошу вас, наречені.
засновники нової сім'ї. І продовжувачі свого роду. Я щиро вітаю вас з цим прекрасним днем у вашому житті. І бажаю, щоб ваш союз був щасливим і безхмарним. А для цього треба зовсім мало. Вам, Інно, виконувати високий обов'язок жінки і разом з своїм чоловіком народити і виховати дітей. Бути доброю господинею і просто коханою жінкою. А ви, шановний Руслан, пам'ятайте, що батьки бережуть дівчину до вінця, чоловік – дружину, все життя. Прийміть візитну картку «Ваше подружнє сімейне життя», ваш перший сімейний документ. Благословений нехай буде ваш союз. Оголошую вас чоловіком і дружиною. Прошу наречені, поцілуйте. Оп, молодець. А тепер ти чоловік. А щоб квітло щастя ваше, щоб життя вирі вогонь, випити із цих чаш прекрасно. Заєднання та любов. А заодне ми дізнаємося, де було ваше в сім'ї. І так, хто вип'є першим, то і буде головним. Це зробив Руслан, вітайте його! Аніночка правильно зробила, вона притримується такого принципу. Чоловік голова, а жінка шия. Дорогі наречені, коли народжується сім'я, у ній обов'язково спалахує сімейний вогонь. Спочатку він дуже-дуже малесенький, а з роками стає все більше і більше, зігріваючи своїм теплом вас і ваших рідних і близьких. Сьогодні ваші батьки подарують вам частину домашнього тепла. Підійдіть, візьміть, будь ласка. Тож прийміть з материнських рук цей подарунок і запаліть свій власний вогонь. Сьогодні янгол кохання запалив над вашою парою прізвище і бажання. Запаліть першу свічу, тому свічай вогонь. Вітер стукнув свічку. Там те, що поставили за... Все, загорніло. Третя свіча просто доброти. Наших дорогих гостей, полум'я запалених вами свічок з'єднається в один сімейний вогонь. Символ любові, щастя і народження сім'ї. Дорогі Руслан і Інна, розділити радість весільного свята прийшло дуже багато поважних і дорогих гостей, але найрідніші серед них – ваші батьки. Вони подарували вам цей пісенний калиновий край і сьогодні благословляють вас на щасливе подружнє життя. Підійдіть, будь ласка, до своїх батьків. До одних батьків спочатку. Вклоніться низенько спочатку батькам, будь ласка, Руслана. І так, тричі за любов, турботу і виховання. Тепер підійдіть до батьків Інни. Теж вклоніться тричі за любов, турботу і виховання. Прийміть із батьківських рук цей запашний хліб до здатку і благополуччя. Відламайте по шматочку і посоліть добряче. Будь ласка, обоє. Соліть обов'язково. Да, сьогодні у вас остання можливість насолити одне одному. І спуштуйте одне одного, покорміть. От так. От, молодці. Не чую оплесків! Ось вам весільний рушник. Хай він стане святою реліквією вашій родині.
Сьогодні в день вашого весілля рушник вам простелили ваші мами. Я бажаю, щоб у день срібного весілля цей рушник простелили вам ваші діти, а в день золотого весілля – онуки. Тож добрий час, на довгий рік, на щастя. Поряд з вами, подивіться, будь ласка, позаду вас, ось такі гарненькі два серця. Вони трошечки збільшені, бо любов переповнює ваші серця. Тож, будь ласка, відріжіть, візьміть до руки. Там не аккуратненько. Там дуже гарно. Тільки не спішіть кидати потім. І так наше подружжя зараз повітря випустить цих два великих люблячих серця. Вони з'єднані навіки. Тож, будь ласка, випускайте. Хай вся країна бачить, що у нас сьогодні у селищі народилася нова сім'я. Вітайте, будь ласка. Хай високо піднімається, хай всі бачать. Щастя і любов назавжди з нашими молодими.